Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вітаю вас у нашій рубриці «Творча особистість». Сьогодні у нас в гостях директор Івано-Франківського обласного відділення Малої академії наук України пані Надія Дерев'янко. Я вас вітаю, пані Надія, у нас в студії. Ну і скажу, що пані Надія займається пошуком та допомагає розвитку справжнім талантам, справжньому суцвіттю, адже Мала академія наук, вона виховує, вона шукає і вона допомагає молодим людям знайти себе в житті. Надія Павлівна, чому ж саме ви присвятили своє життя цій справі і продовжуєте цю справу, і якщо так чесно, і розпочали її на Прикарпатті, що наштовхнуло на вас взятися за досить нелегку ношу? В першу чергу вибором професії послужило те, що я не настільки любила цей предмет, який обрала професійним, а любила дуже дітей. Коли я поступала в педагогічний інститут імені Василя Стефаника, таких факультетів було три в Україні, тобто Ворошилограду, тепер Луганському, Київському імені Драгомана і імені Стефаника Івано-Франківському, це був історико-педагогічний факультет. Крім вчителя історії, давали спеціальність методиста виховної роботи. Ну і це мене спонукало обрати саме ту сферу діяльності, займатися більше виховною роботою. Коли вже в незалежній Україні з'явилася така можливість дітям реалізовувати себе в науці чи в науковому пошуку ще зі шкільної парти, це мені було дуже близько, тому що я науковою роботою займалася студентської парти. На п'ятому курсі була нагороджена за успіхи в науці всесоюзною поїздкою по Дунайському круїзу. Можливо, так життя не склалося, що я не зразу пішла в велику науку, але пізніше, але через призму формування науковості якраз дітей, які мають задатки до цієї роботи. І якщо студентам це була можливість надана після третього курсу, то в нашій державі вже така можливість надається дітям займатися шкільною партою. А оскільки в нас дуже такий великий потенціал, в Галичині завжди була любов до науки, до освіти, багато творчих вчителів, які, можливо, теж із-за того, що більше люблять дітей, ніж науку, не проявили себе в великій науці, але ці задатки, які в них є, тепер реалізовуються в дітях. І я дякую Богу, що таких моїх однодумців в області дуже багато, тому такий вагомий результат має наша Івано-Франківська територіально невелика область на всеукраїнському рівні. Вже багато разів мені доводилося бути на якраз власне процесі захисту науково-творчих робіт, дослідницьких робіт. Зауважу таку деталь. Все-таки ці діти чимось відрізняються від інших дітей, які не відвідують МАН. У чому секрет цієї харизми, такого її атмосфери, я би навіть сказав, такого все ж таки особливого рівня дітей? Чим надихає МАН, що діти шукають, незважаючи на такий не дуже оптимістичний для нашої держави шлях, ці діти творять, ці діти працюють зрештою? Ми, напевно, втратили час, коли відвернулися від індивідуалізації навчально-виховного процесу. От в незалежній Україні дуже було модно починати мітинги, і оці масові заходи, куди запрошували політичних діячів, меценатів, це мітингові. Можливо, для дорослих воно дієво, тільки не для дітей, тому що втрачається особистість. Мала академія то спрямована тільки на індивідуальний підхід, бо більше іншим методом не доб'ємося ніякого успіху. І діти бачать, чи вони перемагають, чи ні. Вони тут потрібні, вони почуті, вони стають на щабель вище, вони спілкуються зі своїми однодумцями, які їх розуміють, ніхто над ким не сміється, чи дитина не вмовляє піалфавіту, чи дитина, може, не так модно не курить, як вже старшокласники. Тут об'єднує тільки наука, потяг до знань і вміння себе показати в даній сфері. Вони один одного на світі розуміють в тому середовищі, що потім вже закінчивши вищі навчальні заклади, між собою спілкуються або роблять своєрідну, створюють своєрідну діаспору в якомусь престижному вузі і вже один одного переписуються, йдуть саме туди, тому що там така атмосфера однодумців. І, можливо, навіть я колись такі віршовані рядки написала, чому саме до цих дітей по-інакшому я відношуся і так наш колектив. Понад усе люблю свою роботу, вона мене окрилює завжди. Отримую велику насолоду, коли спілкуюся з дітьми,
Люблю усіх, особливо тих, у кого блиск в очах. І у науці робить перші кроки, хто працювати важко звик, ще зі школярських років. Бо це наш світ, який ми мусимо зберегти, зробити все можливе і неможливе, або дозріли мудрості плоди, бо завтра – це еліта України. А як я відношуся до своєї роботи? Та як до дітей, можливо, навіть більш так дошкульніше, ніж до своїх дітей, але так, як мама. Та як жінка і та як мама. І от теж такі рядки написала. Свою роботу я сприймаю крізь кришталеву призму материнства. Щоб було в юних науковців Прикарпаття щасливе, радісне дитинство. Щоб кожен зміг себе реалізувати. Науці, творчості, меті. Щоб кожен зміг колись згадати, що була МАН в його житті. Надія Павлівна, для наших глядачів все-таки розкажіть трошки про МАН. Скільки гуртків зараз діють на території Прикарпаття і які галузі вони охоплюють? Івано-Франківське обласне відділення Малої академії було створено в липні 1997 року. Наступного року ми будемо святкувати і відзначати 20-річчя нашого закладу. Зараз на даний час працює 27 гуртків на базі шкіл, ліцеїв, закладів нового типу, так званих, нашої області. В кожному цьому гуртку вже є свої вагомі результати. Крім того, в нас працює 42 наукових товариства, які теж створені в школах. Наукові товариства об'єднують учнів і вчителів, які вчителі мають дописи, свої статті, узагальні праці, а діти займаються такою науково-пошуковою роботою. І це вже така мережа, така густа-густа сітка, де без неї ми вже не можемо нікуди дітися. І дуже добре, куди б не приїжджаєш, тут наші випускники вже працюють, тут наші вчителі, які брали участь, тут діти, які колись поступали, вже пішли в велику науку. І я думаю, що цей вірус науковості, такої зі шкільної парти, який запущений, його зупинити не можна. Просто хочеться, щоб цим дітям були створені і надалі можливості в сфері реалізувати себе в професії. Тому що наразі в наших педагогічних закладах, навчальних закладах такі умови створюються. Всі колективи розуміють необхідність даної роботи. Мала академія, всі починання, які є прогресивні, ми всі підтримуємо і просто туди дітей відправляємо, просимо, пишемо, шукаємо рецензії, допомагаємо усіма напрямками. Хочеться, щоб діти, здобувши освіту на нашому державному рівні, могли себе реалізувати як професіонали. І тоді ми вже будемо бачити, що наша робота явно потрібна, необхідна і корисна. Надія Павлівна, кажуть, що людина, яка дарує себе іншим, працює творячи щось, особливу красу, Господь відкриває ще й інші таланти, можливості, і у вас в руках ось ця збірочка, яка є, власне, ваша, і дуже хочеться послухати трохи вашої поезії. Ви знаєте, на вчительській роботі дуже складно щось видрукувати, і коли прийшла до мене муза, а живі були батьки, я вирішила її видрукувати. Отак це получився сам іздат, бо я дуже любила вишивати, сфотографувала свої вишивки і ними ілюструвала дану збірку. Назвала її «Моя земля моїх батьків». Моя земля – земля моїх батьків. Від діда-прадіда, з початку роду до сьогодні. Тут переплетена історія віків, життя і смерть, страждання всенародні. Земля, яку завжди хотів хтось увірвати, загарбати, схопити, належить нам донині, бо дух народу не здолати. Земля, уквітчена садами, де колосяться жито й пшениці, хай береже Господь віками нащадкам сіль української землі. І я написала це у 2009 році, не пропонуючи на якісь йти мітинги чи на виборчі кампанії, просто написала від душі, тому що це реальність. Є в мене ще такий вірш, оскільки я Надія, а Надія вмирає останньою, завжди відробляю своє ім'я. Свято Надії в кінці вересня, але зараз ще в нас золота осінь, сьогодні особливо. І я хочу ще цей вірш прочитати. Коли осіннє лагідне проміння ще пестить землю в золотій обнові, приходить до нас світле свято надії, віри і любові. Бо лише безмежна віра в Бога дає нам шлях у майбуття.
Надія завжди окриляє. Любов для нас – саме життя. А мудрість у людських стосунках об'єднує всі щирі почуття. Без них ми є ніхто, без них не можемо ні дня. Тож попросимо віри і любові, ніколи не втрачаючи надії, зуміти віднайти всі цінності людські, збагачуючись мудрістю Софії. Сьогодні відбулася зустріч в прес-центрі дитячої інформаційної лігі «Сузір'я», де ми мали змогу зустрітися як із маленькими учасниками «Діл Сузір'я», студії, якій, до речі, 15 років виповнилося, МАН-20, ну і, звичайно, з учасниками грудка журналістики Івано-Франківського обласного відділення Малої академії наук. Під час зустрічі було помітно, що діти сиділи дуже серйозно, як академіки, вони дуже уважно слухали. Що ви думали в той момент, коли дивилися на них, і що би ви хотіли би побажати їм? Я безмежно люблю дітей. Дітей всіх. І особливо тих дітей, що хочуть щось чути, бачити, робити. Сьогодні сиділи якраз ті діти з відкритими обличчями, щирими. Діти, які задавали щирі дитячі питання. І я вірю в те, що ці діти зможуть мати можливості достойні реалізуватися в нашій державі. Якщо зараз чуть, що ось не вистачає так, як би ми хотілося. І навіть теж в мене є віршовані рядки, які давно написані, бо це не зараз. Хочеться вірити в світле і добре, радість дітей і майбутнє народне. Хочеться вірити у справедливість, в мрію сьогодні і завтра реальність, в юних роботи їх актуальність. Хочеться вірити у благородство, радість буття і людських стосунків, щирих і чистих, без всяких обмов, де небо безхмарне, а поле безмежне, де нас зігріває батьківська любов.